Доброго ранку, 8.30, Нова Поділля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Ще дві фігури Мазура з автомістечка у парку Чекмана обласного центру забрали на реконструкцію, повідомляє начальник Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, відновлюють фігури автомобіль та лев. І вони завершують цьогорічний ремонт металевих конструкцій авторства Миколи Мазура. Ремонт цих двох фігурок обійдеться місту в 85 тисяч гривень. Це великі фігури, вони сильно були пошкоджені, багато мали ржавчини. Вони будуть зняті від нього фарба стара і ржа піскоструєм, погрунтовані і пофарбовані новими якісними фарбами. Я думаю, десь за тижня-два вони вже будуть встановлені. Інші фігури ремонтуватимуться наступного року. На наступний рік у бюджет міста планують закласти орієнтовно 300 тисяч гривень на реконструкції тих фігур Мазура, що залишилися, додає Василь Новачок. За ці кошти плануємо закінчити з ремонтом металевих фігур в парку Чекмана і в парку Шевченка. По суті, у місті залишаються тоді тільки ще фігури на площі Свободи, але варто зазначити, що вони в дуже гарному стані і потребують тільки фарбування, якоїсь гнилі і ржавчини немає, тому їх можна поки відкласти. 20 художніх фотографій представлять сьогодні під час творчої зустрічі «Синтез мистецтв». Відбудеться захід у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка. Про це розповів його організатор Радмир Міляр. За його словами, на творчій зустрічі читатимуть вірші хмельницькі поети, звучатиме класична музика. Це другий такий захід, який організують у Хмельницькому. Розпочнеться творча зустріч місцевих митців сьогодні о 14-й годині. За словами Радмира Міляра, відвідати її може кожен бажаючий. Ми будемо демонструвати картини та читати вірші. Це називається «Синтез мистецтв». Буде також музика. Наш проєкт підтримали художники. Я спілкувався з Мариною Школяр та її чоловіком. Вони нас підтримали. Звичайно, мій батько, тому що він відомий в нас вже чоловік в області. Він також пише вірші. А також музиканти. Це Тетяна Чигрин. Вона в нас веде музичні направлення в стилі класика. Також нас підтримала Фатіма Чергінзія та її донька. І фотохудожники. Це Аніськов, Шуфінський, які цікавляться тим, чим ми займаємось. 21 шахіст взяв участь у півфіналі відкритого чемпіонату Хмельницького з шахів. Змагання відбулися в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. Хто переміг та як змагалися у півфіналі, бачив Андрій Гуменний. У відкритому чемпіонаті міста шахи беруть участь не тільки хмельничани, але й гості з інших міст України. Каже міжнародний арбітр шахів, головний суддя змагань Анатолій Харков. У нас відкритий чемпіонат, тому є гості в нас. З міста Рівного приїхав у нас один учасник, Смикало Северін, із Ярмолинецького району Вовк Віктор. Класичні шахи грають 35 хвилин з додаванням 30 секунд за кожен хід. На таких змаганнях учасники можуть підвищити свої особисті рейтинги, додає Анатолій Харков. Обраховується національний рейтинг шахів, буде це документація від ФШУ, Федерації шахів України, результати цього турніру, де обрахують нам національні рейтинги учасників змагання. Хто підвищить, хто знижить рейтинг, це вже як хто зіграє. Учасник змагання Северин Смикало приїхав з Рівного. На змаганнях у Хмельницькому вперше. Хмельницьке – добре місто. Може, і похоже навіть і на Рівне. Я подивився на шаховому сайті України, там побачив розміщення цього турніру. І подумав спробувати пограти. Якщо попаду в фінал, то вже другий раз буду в Хмельницькому. Учасник змагань із Ярмолинець Віктор Вовк каже, на таких змаганнях зазвичай здобуває призові місця. Взагалі-то я приймаю таких участь в полуфіналах попередніх, там років два назад зайняв друге місце. Є плани зайняти знову призове місце, там друге, третє, четверте, так, я думаю, війти в фінал. Ярмолинчанин розповідає, попередні роки було більше учасників. Зменшилась кількість учасників, 21 учасник – це не так дуже багато для полуфіналу, але склад такий більш-менш рівний. Взагалі всі змагання пов'язані із матеріальною стороною. Чим більше матеріальне заохочення, от я бачу, наприклад, візьмемо львівські змагання, там по 200 чоловік збирається, призовий фонд, наприклад, там 60 тисяч. До Хмельницького приїжджають на змагання учасники не тільки з України, але й з інших країн, каже президент Хмельницької обласної федерації шахів Василь Крутичук.
Ми проводили турніри, відкритий чемпіонат міста, на якому люди отримали гросмейстерів міжнародного значення і участвували біля 6 країн на відкритому чемпіонату міста Хмельницького. Фінал відкритого чемпіонату міста Хмельницького відбудеться 4 листопада. Андрій Гуменний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельничани перемогли у фіналі чемпіонату України з регбі-7 у двох вікових категоріях Ю-12 та Ю-14. Відбувся він у Рівному. Про це повідомив тренер Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 регбійного клубу «Буревісник» Олександр Мігунов. За його словами, друге місце здобула команда з Івано-Франківська, бронза у команди з Донецької області. Наш випуск на цьому завершено. Наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати у будь-який час в мережі YouTube, а всі наші матеріали на нашій сторінці Facebook та на нашому сайті. Зустрінемося о 13:30.